Нічого навіть без мене. Сказали, що зрів не страшний. Сіяли, пахали, возили. Ну, слава Богу, що сюди вітру не було, а вітер був десь туди, у другу сторону. Дітки нагнали автобус, до нас вивезли на пеклий пасок і приготовили все ж як пасті ми. Ми робили в колгоспах, в колгоспі робили, перебирали картоплю, сортирували на кагатах. І сказали, у неділю до вас приїдуть автобуси і машини. Правда, приїхали автобуси і сказали, брат, необхідно на 3 дні. А не сказали нам, куди вас евакуюють і куди вас везуть, нам ніхто нічого не каже. І разом із зими погрузились, поставили і поїхали. Ну, кого куди повезли, кого в Київ, кого за Київ, ну, нас і в Бородянку завезли. Село все. Ну, тут і багато туди завезли людей. Нас попривозили, і треба ж переселяти. Уже ж куди. Ну, людей там предупредили ще заранше, за 3 дні, що до вас будуть везти евакуюваних. Жили ми там не сильно добре, бо нас там не любили. Отаку палочку іди розтопити котла. Проганяли, не давали. Було таке время, що у колодязь сипали палову, тирсу, сіна, щоб ми води не брали. Ну, в общем, каже, ви забрали гроші і поприїжджали до нас. Навіть я ж там болів, я вже умер давно там. І хати ті, вода, туберкульозна палочка в воді була, ну, вона й зараз, мабуть, там є. Худоба теж боліла такою. От. Так я там був, побув, я бачу, що мені погано там, так я рішив у Чорнобиль. Бо там були збори, збирали і казали, у кого дітей нема, у кого дітей нема, можете їхати в свої хати, а у кого діти, оставайтесь тут. Так ми приїхали сюди, ну ми самі ж приїхали, нашим сказали там збори, що дітей, у мене дітей не було, хлопчик мій умер у 2 роки. То ми вирішили сюди їхати. А вже, як уже сказали, це, що поїхати додому, так ми зібралися і поїхали. І нас зразу 126 чоловік вернулося додому у село. Thank you.
час, що ж, я сам, щоб це я був жінкою, а жінка в мене ж померла. От, так я вже сам, так трохи важковато. Стажу великий, а пенсія мала була в мене. Мене взяли та там нечаянно пропустили второї категорії, а я йшов по першій. Ну, а там, одне й теж буде, що ти, я кажу, давайте перероблюйте, що ж. Де це була баба, бо бабі вже 85 років, і в мене сестричка, інвалід дитинства, теж 80, а мені 85. Я кажу, я жалію, родина і матка, і могилки мої одного. Я швидко, щоб умерти, тільки це саме головне, щоб на своїй родині умерти, де пуп закопаний мій з дитинства. А мірали хлопці були, і от у мене хлопці, як мірали в попелі, тут у грубках мірали. Каже, що нема. Їздила до нас скоро, бо у нас медпункт відкритий. Закрили вже і медпункт. Уже тепер до нас нема ні скорої, ні порошка якого, щоб взяти. Нема нічого у нас уже тепер. Так живемо на виживанні. Бо це все самосьоли нас звуть. А ми то самосьоли, ми живемо у своїх хатах. Як у Чорнобилі роблять молоді, де їм можна робити. А нам не можна старикам жити у своїй хаті. Ну, які щасливі. Якщо б це сім'я в мене була б на місці, так я був би щасливий. А так я починаю з утра думати, що це собі зварить. Так почну думати, так аж до обіда думаю, що зварить. Потім те, а потім, це вже друге буду варити. І так я от сам себе вроді так придержую і все. І от так, оце такий щасливий я. Раз так вийшло у мене неприємно. У мене брат був, у брата не жінка була. Ну, вона ходила, звісно, на роботу, там, ну що там, день запишуть, а день забудуть. Ну так, один час настали, так вона, їй вже пенсії не було за що. Так вона пішла на мого братову пенсію, його теж слабенька пенсія, бо заболів, операції зробили. Так от як хочеш, так і живі. Отака життя, от так, ніхто ні за що не думає, а думає кожен за себе. Да, нікому мені не треба зараз.